Неділя, 18 червня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11-му у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Втік з лікарні у Курахово, аби бути поряд із пораненою дружиною. Так вчинив чоловік, коли дізнався, що його жінка жива та нині в одній із дніпровських лікарень. Подружжя потрапило під обстріл на Донеччині декілька днів тому. Відтоді нічого одне про одного не знали. Зустрілись кохані вже у реанімації у нашому місті. Про історію незламної української родини розкаже Катерина Нічик. Олександр ніжно тримає кохану за руки. Каже, ті лічені дні, що не бачилося, були для нього справжнім пеклом. Подружжя разом 37 років. Мешкали на Донеччині. Обидва отримали поранення. Неподалік їхнього будинку прилетів ворожий снаряд. Чоловік відбувся контузією. Каже, пощастило опинитися подалі від епіцентру вибуху. Одразу кинувся рятувати дружину. Вона десь півтора метра зміни була, я 2 метри. Я розчухався трошки, глянув, де вона, схватив її на руки і поніс до порога. Побіг шукати допомогу, приїхав, вже військові перебинтовували. Поранене подружжя військові евакуювали до лікарні у Курахово. Чоловіка лишили там, а от непритомну Ірину перевели до дніпровського медзакладу. Олександр згадує, з дружиною зв'язку не було, лише знав, у якому вона може бути місті. Тож відмовився від власного лікування та вирушив на пошуки. При першій можливості перевозчик через перевозчика приїхав сюди і почав тут шукати. Жінка, я стільки знаю, все і в горі, в радості, як кажуть. Я не знаю. Це одна рідна душа. Ірина нині у реанімації. Поряд люблячий чоловік. Знайти її він зміг лише сьогодні. До зустрічі навіть і не знав, чи вижила дружина. Подумки, з чоловіком вже попрощалася і Ірина. Я ось скільки днів я не знала, живий він, не живий, що де, нічого. Вчора друг заходив в палатку, не передам, що це було. Каже, не ожидала, хтось зайшов, каже. Добрий день. Я на голос обернулася. Зі сльозами на очах жінка каже, тепер почувається набагато краще. Близька душа є якась. Що не вросив, як кажуть. Життя зараз яка. Кому ми? Отака жінка. Інвалід фактично. Кому я нужна була? А він знайшов. Він утік з Курахова з больниці. Як узнав, що я тут, не став ні врачів слухати, нічого, контужений. До лікарні Ірину доправили у важкому стані з ушкодженням кишківника. Тут вже зробили 3 операції. Попереду ще як мінімум 1, кажуть медики. Про прогнози на майбутнє поки висловлюються стримано. Це страшно давати які. Страшно давати будь-які прогнози, бо стаються проблеми не тільки на перший-другий день, а й на 10-й і на 15-й. Але зараз цією тенденцією, яка у неї, ми дуже сподіваємося і віримо, що у неї все буде добре. Стан Ірини лишається важким. Говорити про переведення з реанімації, кажуть медики, поки зарано. Але вже бачать позитивну динаміку. У тому числі завдяки зустрічі із чоловіком. Така, знаєте, щаслива зустріч, коли один одного вже похоронили, але тут зустрілися і сказали, що це вже вічність, що ми завжди будемо поруч. Рідні люди поруч, кажуть лікарі, завжди надають пацієнтам сил боротися за життя. Тож висловлюють надію, тепер, коли поряд із Іриною її чоловік, відновлюватися буде швидше. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Повертають до життя тих, хто ледь не загинув на війні. На Дніпропетровщині запрацював новий центр реабілітації військових «Рекавері». Це вже 2-й такий медзаклад у регіоні. Проєкт заснували та втілюють у життя Віктор та Олена Пінчуки. Як відновлюють військових після поранень, бачила наша кореспондентка Катерина Нічик. Данило – один із перших пацієнтів нового реабілітаційного центру. Отримав поранення на Донеччині, коли протитанкова ракета влучила в їх автівку. У хлопця множинні травми та ампутація. Тренує плечовий пояс, руки, спину та здорову кінцівку, аби рівномірно розподіляти навантаження на тіло. Розповідає, проходити реабілітацію набагато краще, ніж сидіти без діла. Для мене це цікаво, так, займатися, бачити результат свій.
тренування на сучасних апаратах допомагають покращити пацієнтові кровообіг та зняти напруження м'язів, а також розрубити ушкоджені кінцівки. Віктор на Донеччині отримав вибухове поранення плеча. Тоді рука, каже, майже не розгиналася. Тепер рухливість відновлюється. Тяжко було розрабатувати. Ну, з допомогою апарата зняло набряк, краще функціонує. Ну, а так все добре, йде на поправку. Фізіотерапевтка Яна працює з військовослужбовцем, що має наскрізне ураження нижньої кінцівки. Лікування проводить на системі слінг-терапії. Каже, завдяки їй прогрес видно з перших днів реабілітації. Хода пацієнта покращилася, поступово зникає кульгавість. Ця система дозволяє нам зміцнити м'язи, зміцнити зв'язки. Відчуття він відчуває як невагомість. Ми можемо на цій системі слінг-терапії розвантажувати будь-який відділ хребта – шийний, грудний, поперековий, нижні кінцівки, верхні кінцівки. Апарат дуже унікальний і дуже гарний в роботі. Це вже другий реабілітаційний центр рекавері у нашій області. Проєкт заснували та втілюють у життя Віктор та Олена Пінчуки. Облаштували його на базі державної медустанови. Тут сформована професійна команда реабілітологів. А завдяки сучасному обладнанню, кажуть медики, бажаних результатів досягають значно швидше. Їм дуже цікаво, все комп'ютеризовано, все у виді ігри, все нове. Їм дуже цікаво нашим пацієнтам, вони з задоволенням приходять. У нас дуже гарні результати, суглоби розробляються, відновлюємо ходу пацієнтам, повертаємо їх до здорового життя. У центрі також повністю облаштували 20 двомісних палат з санітарними кімнатами, створили зону відпочинку. При плануванні врахували весь спектр функціональних порушень пацієнтів та вимоги інклюзивності. Фізична реабілітація проходить в комплексі з фізіотерапією. Новітні апарати, кажуть медики, значно зменшують больовий синдром. Ці апарати нам дозволяють зменшувати медикаментозне навантаження на організм людини. І ми в комплексному лікуванні, коли розпочинаємо працювати на цих апаратах, у пацієнтів зменшується біль, покращується трофіка тканей. Головна мета проєкту «Рекавері» – якісна допомога пораненим військовим і розбудова галузі реабілітації в Україні. Аналогів таким центрам в країні немає. Но мы с супругой тоже решили, что это одно из важных для нас направлений, и мы хотим заниматься системно реабилитацией наших героев, героинь. Днепр, благодаря своему и географическому положению, и экономическому статусу, и тому, как развита здесь вообще была медицина, он стал таким главным, фундаментальным, таким стратегическим медицинским хабом в этой войне. И мы вот здесь, в Днепре, в марте открыли первый центр, сейчас второй. І сьогодні прийняли рішення вместе з обласною адміністрацією. Будемо робити ще один. До кінця року постараємося, щоб третій центр серйозно заробив в Дніпропетровщині. Все для того, щоб герої і героїні відчували, що вони там сражаються за нас, за нашу незалежність, за незалежність країни. Якщо, не дай Бог, з ними щось трапляється, вони повинні бути впевнені, що тут ми всі сражаємося за їх незалежність. Катерина Нічик та Олег Одринський. Новини 11 каналу. Побудувати церковний комплекс або залишити сквер. Гучний скандал розгорівся між місцевими та священником. В АНД-районі люди намагаються зупинити будівництво на території храму. Запевняють, воно незаконне. Утім, у служителів своя версія. У конфлікті сторін розбиралася наша Поліна Пономарчук. АНД-район. Цей сквер чи не єдина зелена зона серед житлових будинків. Та нещодавно тут почали будівництво. Встановлюють паркан та бетонні плити. Люди кажуть, 2 гектари землі забрав собі місцевий священник. Квітень 2022-го. Обурені жителі зібралися біля цього скверу. Кажуть, служитель храму Українського патріархату хоче вирубати дерева та залити усе бетоном. Припускають, що він планує побудувати тут церковний комплекс. У нього церква є. Зачем ще будувати ще одну церкву? Він позбавить можливості сусідів та мешканців району прогулюватися у цьому парку. Тут упорядкувати потрібно цю територію, зробити водовідведення, а не закривати парканом. Заднє подвір'я пана Олега виходить якраз на цей сквер. Його будинок через дорогу.
каже, під час дощів уся вода зливається у цю яму. Якщо ж землю зрівняти, його оселю просто підтопить. Хай вже огороджує, але і наводить там порядок. Але щоб було все наглядно. Тому що якщо поставити бетонний забор, то його вже не проконтролювати. І що він буде робити за цим парканом, ми вже не дізнаємося. Під час дощів заливає і сусідні вулиці. Ми вічно топи нас, ми в воді. Це ж тільки город посадив, залило би, як ото дамбу прорвало. Ще одна причина обурення місцевих – знищення екології. Пані Людмила каже, ще 60 років тому її батьки висаджували тут дерева. Зараз же від них залишаються лише пеньки. Каже, зацвіте акація, як пахне все. Не то, що бензином, хоч акація люди дишуть, і дітей виводять, запах іде, такий все. А представте, що в нас залишилося? От подивіться, що тільки оце залишилося. А то кругом дома і асфальт, більше нічого нема. Місцеві намагалися самостійно вирішити проблему. Питали в священника документи на вирубку дерев та будівництво. Нет документів на земельні роботи. Він не має документів ані на спил дерев, ані на земельні роботи. Він не має, в принципі, документів. Лише рішення 2018 року. Ми зверталися в правоохоронні органи, в міську раду, в міськбуд. Але ніякої реакції немає. Сам же настоятель храму Володимир від усіх звинувачень відхрещується. Каже, у нього все за законом. Проект земельного відведення землі, ділянки нашої АНД, повністю промінорований. Бачите, мокра печатка, всі документи. Запевняє, що сезону вивозить тонни сміття. Пояснює, паркан потрібен, аби зробити єдиний вхід у парк для усіх мешканців цього району. Ми приходимо і знаходимо по 100 шприців. Кожен місяць 100-120 шприців. Якщо ми не огородимо, знову буде болото, собачки. Настоятель храму запевняє, не збирається заливати бетоном сквер, а навпаки, цю зону планують залишити та облаштувати майданчик для дітей. Там є місце, куди вода повинна стікати, вона вся забита, ніхто нею не займається, тому і церква зараз візьме на себе таку функцію, щоб прочистити, щоб був істік води туди. Ми також звернулися до поліції та міськради по коментар. За майже 2 місяці очікування та повторних запитів отримали відповідь. Звернення до поліції щодо вказаної ситуації надходили. Під час перевірки ознак адміністративного чи кримінального правопорушення не виявлено. А от у міській раді кажуть, територію дійсно виділили під постійне користування, та будівництво там не погоджено. Реєстр будівельної діяльності не містить інформацію про реєстрацію дозвільних документів на будівництво. Місцеві ж мешканці створили колективну скаргу та збирають підписи. Знову планують звертатися до влади, аби вирішити конфлікт. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини 11 каналу. Онлайн чи офлайн? З 1 вересня учнів планують повернути за парти. Про це заявив міністр освіти. Щоправда, назвав певні умови. Це наявність укриттів, шляхів евакуації та справність системи оповіщення. Чи готові батьки, попри сирени, відпустити дітей у школи? Та за ким залишиться останнє слово? Знає наш Владислав Авдієнко. Дніпро на дистанційці. У Zoom малеча співає пісень та навіть танцює. Так, під час навчального року проходили уроки музики та хореографії. Ольга, мати 8-річної Ніки, каже, на дистанційці навчатися значно складніше, аби допомагати дитині навіть залишила роботу. Предметів багато, на кожний предмет інша силка. Технічні питання виникають, вона не може їх сама вирішити. Це батьки контролюють, підключають, відключають. Часто уроки переривала повітряна тривога, але реагувати на загрозу не встигали. Підвал в будинку не пристосований для укриття, а найближче укриття – це 2 кілометри від будинку. А от у Кам'янському 9 місяців учні навчалися офлайн. Там створили безпечні умови у школах. Більшість закладів у нас обладнані повноцінними укриттями, в яких є вентиляція, каналізація, питна вода, є абсолютно всі запаси харчових продуктів.
На все місто лише одна школа на дистанційці. Дві користувалися сусідніми укриттями, ще з десяток працювали у декілька змін через невелику місткість сховищ. Наприклад, повноцінно навчалися перші класи, в другу зміну приходили, наприклад, інші учні початкової школи, старшокласники виходили на консультації або по одному класу щодня. А у Кривому Розі, попри те, що рік провчилися онлайн, вже розмірковують над зміною формату. У 29-й гімназії зо 200 школярів. За літо тут планують облаштувати укриття, розраховане на 50 дітей. Частина навчатимуться у школі, решта – вдома. Міська влада виділила кошти на облаштування найпростішого укриття в нашій гімназії. Уже готується проєктна документація. Звісно, ми всі з нетерпінням чекаємо. Скучили всі до школи, і діти, і ми, вчителі. Дуже-дуже прагнемо, щоб зустрітися 1 вересня в нашій школі. Цьому радіє Юлія, мати третьокласника з Кривого Рогу, каже, дитина погано засвоює матеріал на дистанційці. Взагалі не подобається онлайн-навчання, і дітям це не дуже подобається, тому що вони його не сприймають серйозно, зовсім. Ну, це ігри, він знає, що він може вийти, піти, куди йому треба, займається зовсім іншими справами. Експерти пояснюють, в онлайн-навчанні є як переваги, так і недоліки. Існує пряма залежність від віку дитини. Для старшокласників або для студентів це може бути навіть більш ефективне, ніж очне навчання. А от для маленьких дітей, для початкової школи, для дошкільнят це дуже небажано, оскільки діти в такому віці потребують соціалізації. З 1 вересня учнів планують повернути за парти. Про це заявив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Але головна умова – наявність у закладі сховища. Напередодні 1 вересня укриття перевірятимуть комісії. Перевірити готовність систем оповіщення в кожному закладі освіти, перевірити кожне укриття, подивитися, наскільки правильно розміщені і наскільки вони ефективні шляхи евакуації. З облаштуванням сховищ освітянам допоможе держава. На це готові виділити гроші. Урядом передбачена субвенція, яка буде надаватися з державного бюджету місцевим бюджетам саме на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти. Та врешті формат навчання обиратимуть місцеві управління освіти. У Кам'янському планують залишити офлайн. У Дніпрі та Кривому Розі ще не вирішили. Чи облаштують нові укриття та який стан наявних в обласному центрі? Ми направили інформаційний запит. Відповідь очікуємо. Фахівці ж додають, навіть на дистанційці можна покращити якість навчання. Додаткові заняття, переформатування тематики уроків за потреби, узагальнення, більш стисле викладання матеріалу для того, щоб зекономити час. Цей навчальний рік лише 28% шкіл завершили на дистанційці. Більшість же в офлайн та змішаному форматах. Це здебільшого заклади на заході України. Владислав Авдієнко, Каріна Гутяр, Олег Одринський. Новини 11 каналу. Пліснява на стінах та зіпсований ремонт. І так щоразу після дощу. У цих умовах вже кілька років живуть мешканці багатоповерхівки на вулиці Василя Сухомлинського. Люди жаліються, щойно на вулиці опаде, одразу протікає дах. В ОСББ про проблему знають, але вирішити її ніяк не можуть. Чому, знає наша Анастасія Вільхова. Вода стікає десь звідси, щелей, і потрапляє в ці уголки. По цих уголках їх там трішечки виравнюємо, не виравнюємо. От бачите, тут знову води трішечки потрапило, але це вже ми прибрали. Бо тут постійно повні ведра. Води, вона через верх приливається. Бачите, тут Микола разом із вагітною дружиною переїхав у квартиру півроку тому. Розказує, тільки-но починаються рясні дощі, вся вода з даху тече до них в оселю. Проблеми з електрикою, зіпсований ремонт, вода на стелі та пліснява – лише частина проблем. Ми не маємо ніякої можливості користуватися світлом, бо це все тече поряд з люстрами, з проводкою. Це все може замкнути, це все може викликати пожежу. Ось. І після цього відстають обої, відстає штукатурка, це все треба прибирати, розумієте? І ми не можемо зробити ремонт, тому що як тільки ми його зробимо,
немає ніяких гарантій, що це знову не трапиться. Найбільше чоловік переймається за двомісячну донечку. Стінами в квартирі поширився грибок. Ба більше, днями біля дитини впав ще й шмат штукатурки. Ось біля лоджії теж все в плісневі, бо це все із-за цих почоків. І цим всім має дихати двохмісячна дитина. Така ж біда спіткала і Юрія. 2 роки тому чоловік купив тут квартиру. З тих пір і бореться за сухі стелі. На початку не було таких проблем. Потім, після зими, почалося, коли таяв сніг, ну і почалося потрохи течія. Течія по стінам, по потолку почалася течія. Ну, якось закрили на це очі. З председателем розмовляли, каже, все стоїть в планах, буде робитися. Та поки голова будинку планував роботи, оселя вкрилася пліснявою. Пішов грибок. На кухні грибок, в кімнаті грибок, по потолку грибок. Фарба, яка там була на потолку, вона повздувалася вся. Сирость, постійна сирость. Та вже пізніше в ОСББ визнали, сума на ремонт даху непідйомна. Запевнили, роблять, що можуть. В прошлому році ми самі такі більш небезпечні міста, де найдужче протікало, ми залатали. Ось у мене є 24, коло 24 тисяч ми потратили. Це все, що ми могли від нашого ОСББ. От ми беремо. Ну, це поклік. Оце ремонт, оце бюджетні, наші бюджетні кошти. Місцеві кажуть, минулоріч ремонт дійсно був. Щоправда, робив його мешканець будинку – самотужки. Ця криша робилась по тому, що я знаю, ну, хай 10-15 років тому. Якась організація робила. Ну, так зробили паршиво, так я лічно оце робив. Оце, ото, своїми руками, один. Як зміг, я допомагав людям. Те, що виділяли мені гроші з ОСББ. А всю кришу я, ну... Тим часом в ОСББ пояснюють, що в лютому 2023-го з проблемою звернулися до місцевої влади. Голові Слобожанської селищної ради Камінському ми направили листа, до якого приклали кошторис. Листа про те, що просимо вас виділити в кошти. Уже відбулося декілька сесій, але поки що це питання на сесію не виносилося. У Слобожанській селищній раді розводять руками. Зробити, кажуть, поки нічого не можуть. Чекають на сесію. ОСББ звернулося. Зараз це питання пройде комісію ЖКХ, відповідно, перед сесією. І це питання буде винесено на сесію. Якщо депутати підтримають, кошти будуть виділені. Тож, чи будуть люди з відремонтованим дахом, залежить від місцевих можновладців. Остаточне рішення приймуть 29 червня. А поки ж мешканцям верхніх поверхів доводиться завжди тримати на поготові відра та ганчірки. І сподіватися, що не буде дощу. Айміна Арнаут, Анастасія Вільхова, новини 11 каналу. Пліснява на стінах будинків, а біля під'їздів води – по коліно. Один з дворів лівого берега Дніпра заливає стічними водами. Сотні мешканців вимушені носити гумові чоботи та через багнюку пробиратися до квартир. 20-річну проблему взялися вирішувати студенти Дніпровської політехніки. Як усе пройшло, дивіться у сюжеті. Лівий берег Дніпра. Цей двір серед двоповерхівок постійно заливає стічними водами. Під час рясних дощів мешканці аварійного будинку не можуть вийти з під'їзду. Рівень води підіймається десь отак. А враховуючи те, що це найнижча у нас точка, то у нас тут навіть такі волни були. І щоб вийти з під'їзду, це можна... Ну, одягати або заброди, або байдарку швартувати, ото, щоб з під'їзду отак вийти, сів і поплив. Розповідають, ця проблема існує більше 20 років. Пані Ірина каже, жителі намагалися самостійно покращити ситуацію. Навколо під'їздів розривали канави для спуску води. Втім, жаліється, це не допомогло. Вони постійно замулюються та забиваються сміттям. Завдяки цим бетонним блокам ми хоча б можемо дістатися до своїх під'їздів, не зовсім погрузаючи по коліно в багнюці.
Ну, але ж все-таки це, знов-таки, це вирішило частково проблему. На прохання народного депутата Дмитра Киселевського, кафедра геодезії Дніпровської політехніки взялася розробити проєкт для вирішення проблеми. Сьогодні тут перший етап робіт. Студенти разом з викладачами проводять заміри. Ми взяли отам за домом нульову точку, це в нас буде друга точка. Там, де зараз прилад стоїть, це буде перша точка. І ось отак от ми будемо закладати точки і будемо йти навколо домівки, можливо, навколо цих гаражів. Ну і потім будемо робити план місцевості. Зізнаються, головне у цій справі – точність. Використовують спеціальні прилади для вимірювання. Працювати на локації будуть приблизно 1-2 дні, а після передадуть дані іншим спеціалістам. За результатами побудуються певні цифрові моделі місцевості, які будуть основою для подальших фахівців кафедри нашої будівництва, яка дозволить запроектувати відповідні всі складові інженерної підготовки території і далі реалізувати цей проект. Тобто ми виконуємо реальний міждисциплінарний проект, за результатами якого можна втілювати все в життя. Виконані роботи зможуть бути корисними у вирішенні багаторічної проблеми. З цим проєктом планують звертатися до міської влади. Ці рекомендації університет оформить, їх нам надасть, і далі ми будемо відслідковувати процес їх розгляду міською владою, чи, можливо, будемо шукати якісь спонсорські кошти, але так чи інакше, хоча б ми будемо розуміти, що рішення є і що саме треба зробити. Вже за 2 тижні проєкт має бути підготовлений університетом. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі!